Первые шаги, да? Давай, Зай, давай, давай, давай. Значит, скоро домой пойдем. Чотирилапа на прізвисько Рижуля робить свої перші кроки. Її після обстрілу Запоріжжя 22 березня контуженою рятувальники витягли з води під греблею Дніпрогес, розповідає зооволонтерка Олена Пилова. Вона наче не усвідомлювала, де вона, що з нею. Вона була така знепритомлена, контужена, не кусалась, нічого не розуміла. Була на той час дуже важка. Мабуть, довго боролась за життя. І вже коли її зігріли, вона так трохи розслабилась. Після порятунку собаку доставили до ветклініки, де їй зробили рентген та аналізи. За словами Олени Пилової, ніяких тілесних пошкоджень у чотирилапої не було. Втім, є відхилення в печінкових та ниркових показниках. Сама вона не може вставати, треба їй допомагати, можна її поставити, вона доволі така велика така собачка. Якщо її поставити на лапки, вона може там пару хвилиночок постояти, але їй це важко, вона не може йти. На наступний день після порятунку знайшлася опікунка Рижулі – Світлана Маєвська. Жінка каже, собаку рік тому вигнав на вулицю її господар. З того часу за нею доглядає разом із сусідами. Ми з сусідами зробили їй будку і кормили її. Коли він її вигнав, вона була худа, що кості було видно навіть у неї. А коли почала жити на вулиці, вона просто поправилась. Ми якось к ній прив'язались, що привикли к ній, ми її кормимо, ухажуємо за ній, обрабатуємо від кліщів, від всього. Жалко її. З сусідами переговорила, збросили з деньгами, щоб лічити, тому що вона наша. І хочемо поставити її на ноги. Скажи, я хочу домой. Рижик. За словами Олени Пилової, чотирилапу ще кілька днів триматимуть у лікарні, доки не покращиться її стан і вона почне пересуватися самостійно. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.